Любі друзі, вітаю вас. В посланні святого апостола Павла до Филип'ян він говорить про своє бачення життя, бачення сенсу життя. Він порівнює, дає кваліфікацію, оцінку того, що в його житті було до Христа і що він має в Христі. Але те, що для мене було за надбання, то ради Христа я за втрату вважав. Тож усе я вважаю за втрату ради переважного познання Христа, Ісуса, мого Господа, що я ради Нього відмовився всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа, щоб знайтися в Нім, не з власною праведністю, яка від закону, але з тією, що з віри в Христа, праведністю від Бога за вірою, щоб пізнати Його і силу Його воскресення та участь в муках Його, уподоблюючись Його смерті. Чудове свідоцтво. В житті апостола Павла було два періоди. Він був дуже освіченою людиною, він мав гарну перспективу для його життя. З точки зору влаштовування його земного, він мав усе. Але коли він зустрівся з Христом, це така була демаркаційна лінія, яка розділила його життя до зустрічі, його життя після. І в світі цього він свідкує, що все, що в мене було, в моєму житті, це можна віднести до тимчасового. Це те, що мене, це те, що зостанеться тут. І є єдине, раді чого стоїть жити і присвятити наше життя і час, і все, що ми маємо, це ради майбутнього, яке пов'язано з вічністю. Про це він говорить. Більше за того, він каже, що те, що для мене було за надбання, то ради Христа я за втрату вважав. І вважаю далі, восьмий вірш, все більш того, за сміття, щоб придбати Христа. Друзі мої, один тест хочу пропонувати вам наступного тижня. Ми маємо якісь різні плани. З понеділка воно стане трохи далі. І події Голгофи, і те, що ми переживали, в нас будуть якісь повсякденні діла. І давайте проаналізуємо. Я хотів би проаналізувати своє життя, а ви ваше. Наступного тижня, наступного місяця, наступний рік, якщо Бог дасть нам життя. Як багато в наших планах вічності, як багато скарбів, які ми збираємо на небі, як багато того надбання, яке ми маємо у Христі. Повірте, все мене, ми все залишимо тут. Єдине, що буде мати сенс, це те, що ми зробили в повсякденному нашому житті. Ради Нього, для вічності. Благослови вас, Господь!